музика нашого краю. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму «Галкліп». Сьогодні у «Галкліпі» заслужений діяч мистецтва України Богдан Мельничук, і ми продовжуємо нашу розмову у моїй програмі. Вже більше 30 років, як ми знайомі, і сьогодні ми так стоїмо тут, поруч з собою на сцені, Ярослава в залі, і це вже свято. Я маю величезну втіху, направду, від того, що ти твориш, від того, де ти черпаєш цю енергію. Ну, це просто незбагненна ситуація. Я довго говорити не буду, але я розумію таким чином. Оскільки погріється повинен експерт. Ти дійсно поет, драматург, перекладач, письменник. Про це говорили, говорять і будуть говорити довго. І будуть говорити нескінченно, і будуть говорити навіть не в цьому столітті. І це тішить і... Знову ж таки, якщо говорити про те, що я ніколи не переслідував мети, скажімо, бути поетом, я не претендую на таке звання, але з поетом треба говорити мовою поезії. Він, звісно, це зрозуміє ліпше. І тому я тут видам подивляю маленький секрет, що Олег пише прекрасний вірш. Чесно. І... Це не вірші, бо там немає, це ода. Ні, це ще ода. Літ багато, любі друзі, минуло відтоді, коли трапилась подія в селі на городі, де барвінок густо в'ється і росте калина, по молодці Іванові приніс бузько сина. Чи він поле переплутав, чи мост переляку, не в капусту дитя кинув, вчепив на гілляку. Односельця батьки рано казали усюди, на калині знайшли сина, козак буде лютий. Ой, у лузі всі співали, аж в ланівцях чули, як годиться пригощались, хрестить не забули. План трьохрічний навколишні дали спиртзаводи, отому він і донині п'є виключно воду. Дні летіли і танули у сивих туманах, всі маленько питають, ким станеш, Богдан? Прищуриться хитро-мутро під причілком хати. Як виросту, то новели буду я писати. Пісні різні, вірші, прозу, твори драматичні. Бо світ білий нам дарує події незвичні. Опишу це все в романах, в енциклопедіях. Як затявся ще в дитинстві, так і досі діє. Ні хвилини, ні секунди, ні часу не гає. Економіка паперу робить не встигає. Пише, пише невгамовно, день і ніч працює. Втім наш світ недосконалий вміло редагує. Він для друзів серце вийме й подарує гордо своє власне, а не те, що висить на білбордах. Словник легко з неба стягнув всесвіту сузір'я, як в держави Янукович потяг Межигір'я. Бо безмежну душу має, а іще... Марічку, і нині хоч перерізає ювілейну стрічку, до джерел дитинства завжди помислами лине, в те село, де ще буяє червона калина, бо шанує традиції, неповторність мови, в історичні місця їздить на святі розмови. Тож, Богдан, прийміть щирі наші побажання, хай вас Бог оберігає з вечора до рання, хай наснаги додає вам історія краю, хай у всьому друзі вірні вам допомагають. Як конверти даватимуть великі і слідчі, то й наповнення, щоб було в них не драматичне. О, до речі, про конверта. Є, беру, виймаю, не порожній часом. Зараз дай позаглядаю. Ні, тут сума може бути. Про що вести мову? Чи з маркою? За Союзу ти купив би неплоху корову. Але знаєш, худоба завжди митцеві обуза, тож не треба нам корови й того союза. Побратима з повноліттям сьогодні вітаємо, нехай задуми високі щодня воскресають, визнання в ділах житейських, затишку в родині. Тебе ж, малин, недаремно знайшли на калині. Дякую.
І це саме стосується театру, тому що, скажімо, в останні роки Загребельного ми були дуже близькі духовно, ми навіть жили близько. От, ми стільки спілкувалися із Павлом Івановичем, і він приходив до архіву, де я тоді працював, навіть, не хотів підніматися наверх, каштанчик кидав вікно, ніколи не забув той каштанчик, стукав у вікно. От, я ніколи не забуду образу Загребельного, коли ми там трошки почаркувалися. От, і він вийшов і взяв мою шапку. Через, ну, пізав, пішов, шапки були схожі, а раптом він повертається через 5 хвилин і каже: «Що це таке? Виявляється, твоя шапка більша, ніж моя». Тобто його це образило, що відомо, що в нього найбільша голова. Його це образило, що моя шапка на розмір більша. Але це так, жарт жартом, але наскільки багато я від нього взяв, тому він десь ніби відчував те, що його скоро не стане. Він зібрав всі свої ці режисерські розробки, експлікації, всі, він їх зібрав в папки. Він і склав, і якщо зараз якийсь режисер справді хоче займатися цією творчою лабораторією, вчати, як це робиться, то от, всі вони в архіві акуратно, всі цих 30 вистав, що він ставив, первинна п'єса, його помітки. Скажімо, коли я подивився, що він зробив із Роксоляною, за Павлом Загребельним київським, там була п'єса Бодикіна з Сімферополя, то, по суті, наш Загребельний переписав цю Роксоляну, плюс з боку його роздуми, плюс те, що він має сказати акторам, плюс це все. Тобто я варився в цій лабораторії, от, і, по суті, він та покійний Горчинський, та той самий Мирослав Коцулин, який ставив мою першу п'єсу у Озернянському театрі, вони мене вчили, що, ну, не можна писати, я дивився зараз по теперішніх журналістах, пішов на виставу, відписався, не так, хто що чув, хто сказав, ну це ж погляд такий, ну, поверховий, примітивний. Ні, там мене вчили, що треба, йдеш на виставу, перечитай п'єсу обов'язково перед цим. Після цього подивися виставу, після цього ти подивися інший склад акторський, бо ти будеш знати, що зробив той чи інший актор. Ти зможеш порівняти, інакше це не рецензія. І пиши рецензію так, щоб не образити ніколи актора, тому що це слова Загребельного мені на все життя, що завжди винен режисер. Тому що якщо ти образиш актора, то це все одно як ляпас йому. Ти пишеш, що він одну десь трошки, може, не вдалося йому, але він може більше. І безперечно, вистава живе ще. Це ж не якийсь там застиглий момент-фрагмент. Її ще можна вдосконалити. Тобто рецензія має дати акторові наснагу до подальшої праці, він повинен рости. От я виростав в такому якомусь духовному середовищі. От плюс оцей тодішній тернопільський бомонд, знаєте, тоді було... Я пробую це все продовжувати на своїх презентаціях. Ну, певною мірою це вдається, не вдається. Ну, якщо в театрі була прем'єра, то там були художники наші. Якщо в філармонії був новий концерт, нова програма, то там були наші актори. Якщо була виставка у художників, то ти заходиш у цей зал, це був повен зал, і там обов'язково були і актори, і з філармонії, і так далі. Була якась така духовна еліта, неписана духовна еліта Тернополя. І була якась дивовижна доброзичливість. Ну, може, я так свій вже осмислюю, може тому, що, скажімо, був спільний прес, тобто цей компартійний прес давив на них всіх, і він змушував їх згуртовуватися, от, якось опиратися і тримати честь митця. Коли зараз воля, то зараз мені боляче, скажімо, коли я дивлюся прем'єра, дивлюся по залу, ну, нікого нема з філармонії, абсолютно нема жодної особи з філармонії. Я йду до Лемішки в філармонії і дивлюся в залі жодного актора. Я приходжу на виставку, ну, чудесний митець, скажімо, Олег Федорів, нормальний митець вищого гатунку. Я не бачу ні одного актора. А чому? Це ж мистецтво, які перетинаються, які паралельні і так далі. Десь всі розбіглися по цих своїх комірках. От, і коли я там кілька таких презентацій своїх робив, я пробував хоч цей старий бомонд якось докупи зібрати. Вони справді тішаться, потім радіють. І той самий Славко Бурда, і Богдан Ткачик, і Євген Удін, вони стали старшими, вони стали добрішими. В них нема тої жаби, знаєте, вони можуть дати оцінку, об'єктивну оцінку, тому що, якщо, скажімо, я запитую, Ткачик, він дуже талановитий, серйозний, заслужений художник, але він чесно скаже, але цей молодий, порядний художник, це нормальний чоловік, це гарний чоловік, те саме скаже Удін, те саме скаже Ярослав Омелян, людина складної долі, яка людина, яка відбула концтабори сибірські, і в ньому стільки доброти. Ну, чому цього немає в молодих, знаєте, якесь таке враження, що з'їв би, втопив би, знищив би, те его перемагає. Ну, як далі це буде розвиватися? Мені важко, принаймні, якщо я якийсь захід роблю свій,
От, я роблю його не для себе. Мені треба, щоб в тому залі була нормальна духовна аура. Мені дуже приємно, коли потім люди виходять і між собою спілкуються. Ті люди, які навіть, можна, і не говорили вже, чи не бачилися півроку, скажімо, не починають знову спілкуватися, якісь спільні проекти, бо ми ж всі працюємо на той самий Тернопіль, на ту саму Україну. Я, коли з допомогою Федоришна вдалося відновити журнал «Літературний Тернопіль», це вже, дай Боже, вийде 20-й відновлений номер, тобто це вже 5 років. От ми зразу ж таки подумали про те, що давайте ми представимо не тільки наших літераторів, а представимо наших художників. В кожному номері є так званий художник номера, ми даємо 4 сторінки, 8 сторінок вкладка, 8 сторінок даємо робіт цього художника. І якщо мудрий педагог візьме, бо я все-таки орієнтуюся на педагога, бо я чомусь вірю в те, що, ну, що педагоги несуть оте добре, вічне в маси. Якщо вони перестануть нести, то маса стане вже дуже сірою. От, і якщо педагог візьме цей журнал, то там є і стаття про художника, скажімо, і є його робота, він зможе вийти до дітей і сказати, що діточки, у нас в Тернополі є такий художник, у нас в Тернополі є такий прозаїк, бо ми про кожного автора, якого ми представляємо в журналі, ми даємо фото і даємо біографічну довідку. Буквально кілька днів тому так вийшло, що я одну з своїх знайомих, вона на третьому курсі філфаку нашого, я зустрів її в центрі, вона там мала час, каже, ходи, давай зайдемо в художній музей. Ти була колись в художньому музеї? Третій курс філфаку. Ну, каже, я чула, що в нас є, але ні. Ми заходимо в художній музей, там, на щастя, був Дуда. Треба було бачити очі цієї дитини, коли ми пішли по тих залах і дійшли до залу західноєвропейського мистецтва, там роботи польських художників, австрійських художників. От, а ще плюс Дуда розказав, бо шеф музею. Так що я ніколи не думала, що в нас в Тернополі таке є. Ну, значить, щось в тій вищій школі неправильно трошки. Чому їх не вчать гордитися тим, що є в нас в Тернополі? Нас, скажімо, у Львові виганяли з парт, з лекцій. Ідіть подивіться, що то є, ідіть подивіться це. Я виріс на світлої пам'яті Ступці, на, слава Богу, живому Стригунові, тому що тільки розмова була, ага, зіграли Шекспіра, Річард Третій, одного вечора грає Ступка, другого Стригун. Панове журналісти, ідіть подивіться, як грає той, яка між ними різниця. Я виріс на театрі Дзеньковецького. То чому? Я думаю, що наші викладачі, якщо вони мене почують цього разу, особливо на тих гуманітарних та зрештою на інших факультетах, а чому технічно не може бути? Вони теж повинні якось говорити їм, виховувати любов до тернопільського мистецтва. Тому що наші художники – одні з кращих в Україні. Наші актори – одні з кращих в Україні. А чому ті діти не повинні знати? Де вони? Коли, якщо вона закінчить наш педуніверситет і вона потрапить в глухе село Шумського району, коли вона вже до того мистецтва дітнеться, вона вже ніколи не буде мати такої змоги, потім діти, кухня, і на тому все закінчиться. Тобто треба навіть з нашого провінційного нібито міста взяти максимум цікавого цій дитині і нести його в маси. І тому я вертаюся до свого журналу, який, слава Богу, виходить акуратно. І знаєте, мені дуже приємно, коли після кожного номера я отримую листи. І зараз запас матеріалів журналу десь на 2 роки наперед. Значить, все-таки є мудрі люди. І коли ми робили Тернопільський енциклопедичний словник, навіть я таку собі придумав якусь категорію, що якщо брати за кількістю великих людей, які вийшли там із 1000 населення нашої області, інших областей, то наша область, якщо не перша в Україні, то й не третя, скажімо, бо тому, що настільки геніальних особистостей, що аж дивно, якийсь благословений край справді. Можливо, тому що Зарваниця почає, може тому, що Галичина, Волинь переплилися, ну важко сказати. От, і просто хочеться, щоб ті молоді якомога більше взяли із теперішнього Тернополя. Кожен письменник, кожен журналіст, ну, хоче, щоб те, що він написав, збереглося. Я бачив таку сумну долю рукописів Василя Драбишинця. Був там гарний поет, дуже своєрідний поет, різкий характером, але це справді був добрий поет. І коли через 2 дні ми з Іваном Домчишним, вже, на жаль, теж покійний, пішли, так що давай-ка подивимося, може вже якісь рукописи лишилися в музей, здати їх в архів, все. То виявилося, що все це вже десь на смітнику. Нічого не залишилося абсолютно, хоча в нього були недописані книжки і так далі. Я бачив останню роботу Павла Івановича Загребельного, який в останні свої дні, місяці працював над книжкою про риторику, про ораторське мистецтво. Він щось так кинувся, він її викладав у Тернопільському інституті експериментально-педагогічної освіти. Я пам'ятаю досі цей стіл, рукопис, все. От, ну, а потім так вийшло, що
несподівана смерть. Де цей рукопис подівся? Куди його дружина поклала? Ну, я пробував потім його знайти, може видати, може зберегти. Це вже втрачено назавжди. От коли я почав теж осмислювати своє життя, навіть 60 такий вік вже, що треба осмислювати. Час вже ущільнений, вже кількох моїх однокурсників, вже я читав некролога на своїх однокурсників. От я вирішив, що я зберу це все, що і нове, бо більша частина книги – це нове. От, і те, що вартніше з того, що писали про мене. От, а потім на мене вийшов дуже цікавий чоловік. У мене книжка, одна з книжок збірних новел називається «Зек, вождь Гарсія Лорка». Являється, що в Одесі є людина, Анатолій Яні, який колекціонує все, що пов'язано з Гарсією Лоркою. Тобто всі книги, всі, де згадує Гарсія Лорка. От є такий фанат, він мене знайшов через інтернет. Я йому надіслав цю книгу, потім надіслав свої вірші. Він почав мої вірші російською мовою перекладати. Ну, я вже відчуваю якийсь обов'язок перед цим чоловіком, який переклав мене і досить. Власне, він навіть не переклав дослідно, він переспівав, бо там цікаві повороти є. Тобто я дав розділ перекладів, дав розділ нових п'єс, які і мої власні, і ми зараз плідно працюємо. У нас є такий Іларіон Пилипець, він має багатий життєвий досвід. От, і, бо для того, щоб бути драматургом і бути прозаїком, я вважаю, що це може початися після 40, скажімо, коли поезія – це спалах, це чуттєвець, це миттєвець, це поцілунок, це зразу рядки і так далі. Це треба мати осмислення життя. От ми зараз з Пилипцем зійшлися на тому, що ми вже певною мірою знаємо життя. Ми такі спільно пробуємо писати деякі речі. Ну, дуже цікаво виходить, бо, скажімо, для мене навіть я маю більше задоволення від процесу творення, ніж від театральної прем'єри. Ну, прем'єра відбулася вже. Ну, вийшли на сцену, поаплодували, квіти, бенкет, будьте здорові, вона вже все. Вже. Це вже дитина, яка пішла в світ. Але коли починаєш придумувати цих героїв, от вони, думати, які вони, а потім вони починають своїм життям жити, а ти їх пробуєш впхати в те, куди треба, а він хоче вискочити або з новели, або з п'єси. А коли це робиш сам, то це дає певне задоволення, але це вимучує дуже. Але коли робиш з кимось, можна посперечатися, можна, а він щось підкаже, щось я підкажу, якийсь життєвий випадок. Тобто мені подобається сам процес створення. Я вже не мислю себе без цього процесу. Тому що їдеш в автобусі, все одно щось мислиш, твориш якась пісня чи якісь рядки. Отже, книжка, я просто цю книжку, цю товстолезну книжку, дай Боже здоров'я людям, які допомогли мені фінансово, я ще дозбираю гроші на цю книжку, ще не можу її викупити повністю, 300 примірників. Але я зібрав те, що я вважаю, що має залишитися, тому що перед цим я там перегрився в газетних підшивках, ну ніхто ж не піде, ну, чи не всі, далеко не всі підуть дивитися в бібліотеку, шукати, скажімо, рецензію на ту саму виставу Сотниківна, яка свого часу наробила певного переполоху. От і так далі. Тим більше це було прем'єра була, одна з прем'єр була в Рівному, як рівненська преса відгукувалася, а Сотниківна, вона антицарська, антимосковська, в Лепкого. Ну хто це буде шукати в Рівну газету? Чому це не дати? Тим більше, що Лепкий вічний, а я там просто при ньому, при Лепкому вже, і я щось там трошки своє вклав. А в творчому вечорі, знаєте, мені, як я дуже задоволений, що я маю стільки людей, яких я можу назвати своїми друзями, своїми творчими, якимись помічниками, творчими однодумцями. Бо коли співає, скажімо, той самий Вермінський, коли співає Андрій Гамбаль, коли співає Олеся Горлицька, ну я відчуваю, що це йде в них крізь душу. Коли ансамблі Микола і Віра Теслі із Борщева з піснею про вишивану сорочку беруть призи у Криму. І коли я бачу щасливе обличчя, я вважаю одного з кращих композиторів України, теперішнього Ярослава Злонкевича, навіть незважаючи на його складну долю, на те, що він інвалідний колясці, і я бачу, як він промениться від того, що на сцені співають наші пісні, бо більшість музики написав Ярослав Злонкевич. У нас таке дуже гарне з ним взаєморозуміння, і дякую Богу, що ми з ним знаємося, що ми з ним спілкуємося, що ми з ним творимо. От, хоча він часом мене сварить, але то хай сварить, я перепишу ці рядки. От, і він не тільки композитор, він і виховує співаків. Він їм і записує фонограми, пробує підказати, де як ліпше. То я просто тішуся від того, що є люди, які небайдужі до тих слів, які я написав. Тому що в мене був випадок після однієї з наших передач, зараз після одного з гал-кліпу, це свідчить про його популярність, коли був дзвінок
з однієї з сусідніх областей, але не зовсім сусідніх, сусідньої України, можна видати кілька своїх текстів. Я їм кілька своїх текстів дав одному відомому ансамблю. Ну, тексти серйозні, значить, я не вмію, чи я думав, що я не вмію легеньких текстів писати, бо мені соромно це писати. Він каже, та ви що, так хто це буде слухати? От послухайте, що ми співаємо. Вони мені прислали такі, знаєте, ну щось таке, як повітряну кульку таку, ні про що і так далі. Ну ця кулька, я її послухав, вона трісла мені в цьому, але мене заїло, ну, два яраді хохми. Я за дві години я написав такі два тексти, майже сороміцькі, скажімо так, делікатно кажучи. І думаю, ну, каже жінка, слухай, тобі не соромно? Та така, соромно, а дай пошлем їм. Вона на ура пройшла. Вона пройшла на ура, бо там, а ти давай, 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 а ти і лісове весілля, і гойдало з гілля, і так далі. Все. Воно гарно слухається. Вони мені телефонують, кажуть, ми співаємо на всіх весілях, воно чудесно йде. Ну, але ж я не можу творити тільки так і опускатися до цього рівня. Я вважаю, що мистецтво і ті самі художники наші, і ті самі театр, і література, тим більше, і пісні, вони повинні піднімати все-таки людей. Якщо ми опустимося до рівня, до найнижчого рівня, то на що ми потрібні? Ми просто станемо тими хробаками, про які під ногами, знаєте, про яких топчуться. От. Тобто має бути певний рівень, певна висота, до якої ми повинні піднімати інших. Люди, які співають для вас. Thank you.
читайте і творіть. Я дуже тішуся, коли якась дитина приносить, чи старший, от зараз кілька старших людей принесли мені гарні новини в журнал. Ну я радий, я просто перелопачую цей журнал, знімаємо те, що ми там планували. От я знаю, що ця людина там вистраждала, от написала своє перше оповідання. Я подивився, воно прекрасне. Я тисну руку, кажу дякую, що ви пишете, пишіть далі. Пишіть, творіть краще, ніж я буду тільки радіти. Якщо я вам чимось допоміг, колись ви мене задаєте добрим словом. Значить, я лишуся в вашій пам'яті, це теж добре. Тому я бажаю всім бути доброзичливими, творити, дерзати і досягати успіху. Сьогодні в гостях у Галкліпу був заслужений діяч мистецтв України, письменник, журналіст, краєзнавець, редактор Богдан Іванович Мельничук. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі.